І прес-центр, така норма, 20 профспілок. 10 сотень для садівництва, 10 сотень для городництва і 3 сотні для гаража. Оце закон може дозволити безоплатно отримати таку. Вони для себе це зробили. Інші випадки, коли 3 тисячі гектарів були розділені між студентами з іногородніми, які потім формували десятки, сотні, тисячі, були роздані тисячні, ну, тобто тисяча гектарів, шматки. Очевидно, для когось із цієї влади, пізніше ми це дізнаємося. З ними були розрахунки проведені елементарні. Ця влада сьогодні обкрадає Київ, продовжує обкрадати і обкрадала всю дорогу. Тому громадян Києва позбавляли права на отримання таких земельних ділянок. Я вносив свого часу ще в Мечниковий проєкт, згідно з яким всі, хто стоїть, перебуває на черзі Києві, мають право при згоді вийти з цієї черги отримати повний комплект земельних шматок якийсь і сказати, я не стою в черзі, буду будувати сьогодні. Пішов іншим шляхом, і тоді і зараз. Тому, на мій погляд особисто, земельні стосунки в Києві побудовані на корупції, на розкраданні землі. І хоча землі ще є багато, вона з кожним днем стане різними методами. Тому ця влада нікому нічого не буде давати. Якщо ви хочете особисту консультацію від мене отримати, я називаю свої координати. Бондаренко Володимир Дмитрович. Друзі, дякую. Ні, ну вибачте. У нас трошки інша тема прес-конференції. Дякую. Спасибі кажу, що я вам сказав, хочете зі мною поговорити, давайте зустрінемося окремо. Для чого? Кому це? Ну, хоч зараз. Але ж, ну, не треба перетворити це от таку балаган. Да, будь ласка. Нормально. Я вам задала питання. Спасибі, я готовий вам відповісти. Дякую.